Взагалі, потрібно до життя і до роботи по-філософськи відноситися. Як живе Рославляцька, я й не напрягаюсь, знаєте, так сказати. Я хочу сказати, що потрібно все, так повинен бути висока культура спілкування. І потрібно не робити різних словесов так. А сьогодні є команда, є помічники, є модель якогось проєкту, і команда працює. А я роблю тільки корекцію, так як я вважаю за необхідне.